З 9 листопада в Україні діє нове епідемічне зонування. Відтепер на карті країни немає жодної адміністративно-територіальної зеленої або жовтої зони. Червоними наразі вже стали близько 200 адмінпунктів. Повністю червоні – Житомирська та Полтавська області. У нашому регіоні до червоної зони віднесли Царичанський район, який межує з Полтавщиною. З понеділка в Царичанському районі заборонено працювати закладам харчування, магазинам непродовольчого характеру, зупиняються школи та садочки, тобто не будуть працювати. Єдине, що буде продовжувати свою роботу, це продуктові магазини, аптеки, банки, відділення пошти, а також міжрайонний і міжобласний громадський транспорт. Відтепер за неносіння масок у громадських місцях штрафуватимуть, а протокол складатимуть одразу на місці. Відповідальність за недотримання санітарних правил у ресторанах, магазинах або в транспорті становитиме від 170 до 255 гривень. Такі перевірки вже здійснюють правоохоронці та представники Держпродспоживслужби. На вихідних Держпродспоживслужба вже здійснювала спільно з Національною поліцією по місту Дніпро такі рейди щодо перевірки саме дотримання використання засобів індивідуального захисту і взагалі до перевірки дотримання тих рекомендацій, які прописані були Міністерством охорони здоров'я для діяльності суб'єктів господарювання. Через зростання захворюваності на ковід у МОЗі також пропонують запровадити карантин вихідного дня. Обмеження містять у собі наступне. У суботу та неділю працюватиме тільки критична інфраструктура. Продуктові магазини, аптеки і транспорт. Заклади харчування працюватимуть тільки на виніс. Розважальні події у МОЗі вихідними проводити не рекомендують. З 0 годин суботи до 0 годин понеділка, щоб в нашій країні працювали виключно продуктові магазини, працювали аптеки, залишився працювати транспорт, автозаправочні станції, відповідно, ветеринарні аптеки, все решта, все, що стосується, наприклад, тих же самих ресторанів, або кафе, або інших закладів громадського харчування, щоб вони працювали виключно на виніс. Стас Коновалов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.